Ти цілувалась з дівчиною колись? Таня! Ми вже образились. Попахує OnlyFans'ом. Чи зустрічалася ти з аб'юзом у відносинах? Мені здається, я поняла, хто це. Колишній твій? Ділдако так. Я не вірю, я вимагаю правди. Це вже список сексуальних мрій. Мені подобається моделювання цієї ситуації, слухай. Скільки тобі дати грошей? 2 2 мільйони? гривні. Нікому не цікаво, все купила сама. Ну купуйте собі оверсайзні штани, хлопці. Тактильність не для всіх. Ви слухаєте мене взагалі? Ну нарешті, ви ж завжди запитували, а як виглядає все зсередини? Тут сидять учасники. І зараз я вам покажу, як це відбувається насправді. Бо в цій зоні в мечві всі підходять красиво і видно їх силуети. А далі тут вже наша зіркова зона, де ми стоїмо і спостерігаємо за всім процесом. Ми знаходимося на одній з найприкольніших локацій Regent Hill, де можливо технічно все. Regent Hill – це не телелокація, але ми її так використовуємо. І тут можна робити такі івенти. Такі івенти. І навіть такі івенти. Ми щиро любимо цю локацію за максимальний комплекс, який вони надають клієнту, де тут можливо крутити, розкручуватись, робити вручення машини, робити фуршет на 800 людей або маленький, але дуже стильний сімейний бенкет. Загалом пишіть у Regent, це наша улюблена локація, і саме тут ви спостерігаєте, як народжуються нові пари. Кохання – це коли дві закоханих лелеки віють власне гніздечко сподівань і надій. Ні, друзі, це все не працює. У Мечмі ми створюємо реальну історію, ми починаємо! Хай це не закінчується, Боже, як це приємно. Це Мечмі. Ми створюємо реальні історії кохання, коли зіркова героїня знайомиться з людьми, не бачачи їх, але інтуїтивно вибирає того, з ким піде на побачення, а можливо, і набагато більше. Це Мечмі, поїхали! Правила шоу «Мечмі». Протягом раундів зірці потрібно обрати, з ким піти на побачення без можливості побачити цю людину. Після кожного раунду зірка виставляє оцінки від 1 до 3 балів. Зірка не може рахувати бали, тому до останнього не знає переможця. В кінці шоу перемагає учасник з найбільшою кількістю балів. І переможець має право відмовитись від побачення з зіркою, якщо протягом шоу поведінка селебриті йому не сподобалась. В українському інстаграмі вона точно королева. Ця дівчина шукає нові стосунки і ексклюзивно це зробить в нашому шоу. Таня Самбурська сьогодні у Мечмі! Я запрошую! Іди до нас! Привіт! Привіт, мене звати Таня Самбурська, мені 24, я інфлюенсер, лідер думок. На життя заробляю за рахунок дуже красивих рекламних інтеграцій. Катаюсь на сноуборді. Коротше, життя в мене дуже насичене, і я постійно це показую в сторіс. Мій ідеальний хлопець. Я хочу, щоб він був романтиком. Хочу вчинки романтичні. Хочу поруч душевну людину, з якою я зможу спілкуватись про все на світі день і ніч. Людину, з якою навіть через 40 років мені буде цікаво. Людину, яка буде завжди дивитись на мене закоханими очима. Таку людину сподіваюся знайти. Чесно, немає жодних очікувань, мені просто цікаво, чи зможу я таким чином зустріти людину, з якою мені буде цікаво, комфортно, класно і просто отримати новий досвід. Тань, як ти? Як ти? Хвилюєшся? Не дуже? Сильно? Давай, Дуже. від 0 до 10. 100. 100.
Сьогодні ми зробимо все, щоб ти не хвилювалась, довірилась інтуїції, розслабилася і обрала хлопця серед учасників за ширмами. Ти їх не будеш бачити, але інтуїтивно я зроблю все, щоб ти зрозуміла про них без зовнішності. Добре. Наскільки реально з тобою познайомитись в житті? Ну, Інстаграм мені, якщо напишеш, не факт, що я побачу, тому що дуже багато повідомлень. А в житті багато хлопців просто боїться до мене підходити. Дивись, вони не побоялись. Ми підібрали неймовірних хлопців, Це чудово. які хотіли потрапити Сміливці. до тебе на побачення, і вони змагатимуться сьогодні за звання хлопця, який піде з тобою на побачення. Це Match Me, Таня Самбурська. Поїхали! Match Me. Мені подобається, що ми вже тричі кудись їдемо. Просто куди поїхали. Окей. Полетіли. Полетіли. Угу. Інформація для виїзних хлопців. Полетіли. Просто зараз Таня Самбурська побачить трошки візуалізацію хлопців, їх силуети. У тебе інтуїція як? Перевіримо. Зараз перевіримо. І так, учасник під номером 1, ми чекаємо на тебе. Привіт, мене звати Олег Виговський, мені 24 роки, я родом з Києва. Займаюся блогерством, акторством та рекламою. Будні дні в мене проходять дуже насичено, це робота. А на вихідних буває відпочиваю, буває ні, може кудись з друзями там поїду. І раніше я був дуже таким, якщо чесно, емоціональним аб'юзером. Зараз я дуже спокійна людина в стосунках, я компромісний. І я вважаю, що у нас дуже багато спільного стану. Перш за все, це блакитні очі. Все світле, що може бути в людині, от в неї ці якості є. Гадаю, що це шоу – це мій останній шанс знайти адекватну дівчину. Привіт. Привіт! Мене звати Олег. Мені 24 роки, я блогер, актор та займаюся ще СММом. Танечка, привіт! Привіт! Як твої справи? Все добре. Ай, лялечка, Лялечка. Мені дуже подобається, як ти розквітаєш в компліменті. Ти така, я лялечка. Я лялечка. Це мені було. Я лялечка. Кайф. Чи є у тебе запитання до Олега? А ми колись з тобою бачились? Напевно, я не знаю. Не можу бути в цьому впевнений, тому що в тебе дуже знайоме для мене обличчя. Ну, може, ти десь бачив мене в інстаграмі, не знаю. Можливо. Можливо, ти мене бачила в рекомендаціях там. Можливо. Він грається в загадкового хлопця, Ага, тому я що він тебе зрозуміла. знає. Це Олег, давайте йому поаплодуємо. Дякую дуже. Мені здається, я поняла, хто це. Колишній твій? Ні. Ні? Учасник під номером 2, просто зараз ми його побачимо. Привіт, мене звати Денис Волосов, мені 30 років. Я з Дніпра, але в Києві живу вже 8 років. У мене рекламна агенція, бізнес-клуб, ще деякі проекти, в які я інвестував. Ритм життя досить насичений, я багато працюю, стежу за балансом і контрастом свого лайфстайлу. Мені цікаво перевірити, чи зможу я захопити увагу дівчини без якогось зірового контакту або там інстаграмного контакту. Я переглянув сторінку інстаграм Тані. Мені сподобалась зовнішність, мені сподобалась лайфстайл, сподобалась BMW X6. Цього для мене достатньо, щоб запросити на побачення. Зі мною буде спокійно, безпечно, без всяких там емоційних гойдалок, дитячих ігор і так далі. Чисто теоретично, я думаю, що якщо ми дізнаємося один одного ближче, то ми можемо стати парою. Воу. Привіт. Привіт, Тань. Привіт, Мішель. Привіт. Привіт. Мене звати Денис. Лев по гороскопу народився в 10 ранку, 17 серпня, якщо цікавить така інформація. Таня вже зробила свій вибір. Окей. 17 серпня, 17 серпня. а я так. 18 вересня. Ну майже. Майже. меч, вже. Я дуже адекватний чувак. Можливо, самий адекватний з усіх, кого ти зустрічала. Все, ти виграв. Дякую тобі. Що я вже пройшов весь досвід, який мені потрібен був для того, щоб стати собою, впевненим, серйозним чоловіком. Може, є питання якісь? Це чудове. Питання. Чим ти займаєшся? Я серійний підприємець, в мене кілька проєктів. Один з них – це рекламна агенція, достатньо велика. Міла, бери на замітку. І другий проєкт – я власник
фаундер бізнес-клуба. Солідно. Кайф. Денис, дякую тобі дуже. У нас залишився третій учасник, поки склад неймовірний. Давайте побачимо, хто криється за третім номером. Всім привіт, це Демчук. Мені 24. Я обожнюю грати на гітарі, кататись на сноуборді і співати. Я співак. Прокидаюся зазвичай, йду в зал. Після цього снідаю і вже розбираюся, що в мене там по планах. Ну, взагалі, найчастіше це доволі в мене насичені дні, тому що я катаюсь по студіям, по зйомкам. Про мої стосунки і про емоції можна почути в моїх піснях. Складно подивитися на себе зі сторони, але так як мене називають головним романтиком Тік-Току, то, напевно, я дуже романтична натура в стосунках. Ну, слухайте, Таня дуже гарна, елегантна дівчинка. Мені дуже подобається її зовнішність. І чому б не сходити з нею на побачення? Якщо я переможу, то я буду їй співати під вікном серенади під гітару. Оце група підтримки. Привіт. Хеловченка, я Вася. Мені 24, і я обожнюю співати. Ну, це, в принципі, все, що ти повинна знати про мене. Я чомусь зразу подумала, що він співак. Серйозно? Це, Чому? це все енергетика, розумієш? Це енергетика, it's like vibe, it's like connection. It's like you can feel me, I can feel you. We have a great match. I'm a singer. Just listen Я- my song. За твій англійський я готовий вийти за тебе. Серйозно. Це не я говорила! Мені приємно, що ти подумав, що у Тані прокурений баритон. Знаєш, я Скажи, просто... будь ласка, я чула твої пісні? Я впевнений в цьому, що ти чула мої пісні. А в сторіс я кидала щось з твоїми піснями? А це ми дізнаємось трошки А це ми згодом. вже був Вася, трішки, дайте да, руку, трішки дякую. пізніше. Отже, за цією ширмою ми підібрали для тебе унікальний склад. Власник рекламної агенції, блогер і співак. Цікаво, насправді. Будемо рухатись далі, Все але... мені близьке. Це все тобі... Я, до речі, дуже хочу навчитися співати. Тому, можливо, якщо ти обереш когось з них, він тебе навчить. Ну, конкретного Співати. хлопця. Ладно, пацани, якщо перше побачення з Тані, то де? Ось знаєш, де глечики роблять? ліпка. Ліпка глечиків. А ти що? Так притерно ти. Це вже був перший раунд, Тань. І просто зараз ти маєш інтуїтивно, хто тобі більше зайшов, виставити бали. Нагадаю, у тебе 3 оцінки: 1, 2 і 3. Поїхали. Добре, співаку даємо 3. І так, Вася отримує 3 бали. Непогано. Окей. Так, 2 бали. Олег. 2 бали до Олега. Я не хочу просто 1 ставити. Але треба. Тань, давай голосно. 1 бал. Кому? Денис. Денису! Вона, мабуть, любить неадекватних. Кого там 3? Тому це Таня Самбурська у Match.me. Ексклюзив! Шоу Match.me, я тобі допомагатиму знайти ідеального хлопця. І просто зараз ми робимо раунд Бліц. Це єдиний існуючий у світі спосіб, щоб ти швидко про них дізналася якомога більше Окей. інформації. Готова? Ви не готові до цього раунду? Хлопці, ви готові? Ні! Як це ні? Ми готові! Давай! Заряджай шарманку! Друзі, Таня Самбурська у Match.me. Таня січе брехню отак от. Просто не намагайтесь сподобатись, будьте з собою. І Таня така, я? Я Я січу? січу. Ні, насправді є таке. Я відчуваю, коли мені людина бреше. Все, не вийде по класиці, треба казати правду. Та це всі, мені здається, відчувають. Ні. Можливо, я просто думав, що треба з тобою посперечатись А трошки. ще я, до речі, такий детектив, що якщо мені скажуть, що оця дівчина сама, я знайду її хлопця в Серйозно? інстаграмі. Давайте почнемо бліц з Вайсі, з переможця першого раунду. Вась, ти готовий? Давай! Яка твоя сексуальна фантазія? З анімешною дівчинкою. Я думав, з чоловіком. Чи забирала тебе колись поліція і чи були проблеми з законом? Ніколи. Та ну, серйозно? Яким ти бачиш себе за 10 років? На сцені Madison Square Garden.
Коли у тебе остання була депресія? Вчора. Ну це чесно. Це чесно. Але депресія це хвороба. Я знаю, можливо, Вася не в курсі. І найбільша сума зароблена за один день. Гривень 150. Хорош! А якщо чесно, Ну ладно, 200. Чого? Гривень, Чого? $1000. Таня подумає, що це правда. Вася, я вірю в тебе. 200 гривень, так. 200 гривень. Я не вірю. Сьогодні заробиш більше, Я бро. не вірю, я вимагаю правди. Ну, це ж артисти. Скільки ти в середньому заробляєш в місяць? Скажемо так, десь пару тисяч Доларів? доларів. Хух! Вася, дякую. Хорош. Рухаємось далі. Наступним в бліці відповідатиме Олег. Олег, ти готовий? Так, так. Їй сподобалося, вона посміхнулася. Що б ти обрав? 150 тисяч гривень чи побачення з Танією? Побачення з Танею! Абсолютно точно в цьому впевнений. Розумієш, гроші приходять і уходять, а Танечка одна. Дякую дуже. Це Як- правда, таких як я нема. Як він красиво стелиться. Просто невірно. Окей. Чи скидали тобі дівчата свої нюци? Так, скидували, звичайно. Чи скидав ти колись свої нюци комусь? Чоловіки ж не рахуються, правильно? Правильно, тільки дівчатам давай. Так, дівчатам скидував. Він так. мені скидував, так. Тихо! За гроші, за 200 гривень. Ото він, ото тоді він не заробив. І я заробив. Дуже смішно. Чи поцілувався би ти з хлопцем за 10 тисяч доларів? Ні. А за 10 500? Мінус. А за мільйон? Ні. Скільки раз спіздів сьогодні? Яка солодка брехня. Чуєш це? За лям. А ти цілувалась з дівчиною колись? Таня! Танюш! А що таке? Таня Самбурська була у мечмі, дякую тобі. Це ніхто не знає. Ніхто не знає, вже знаю, Тань. І що? А це подруга твоя? Ні, ну ладно, пацани, це не для Тані було. В цілому за $1 мільйон, я думаю, так. Команд, я більше за десятку спитав, а на налом чи на карту. Так, давай без подробиць, будь ласка. Давай, я просто поясню, чому я тебе Я була запитав. дуже п'яна. Ти була дуже п'яна і поцілувалась з дівчиною. Тобі сподобалось? Мені просто було цікаво, як це. Вам сподобалось? Чи ти не Історія пам'ятаєш? замовчує. Я не пам'ятаю. Ти не пам'ятаєш? Окей. Ні, насправді, дивись, дівчата, зазвичай дівчата дуже красиво цілуються. Тому... Куди ж нам? Так. Це красиво. Це... Я поясню, Це дуже ти про це не естетично. знала. До тебе сьогодні хотіло потрапити дуже багато дівчат на побачення. Ого! Тобто, ти опублікувала анкету на своїй сторінці, хто хоче в мечмі зі мною на побачення. Ми ці анкети читали, і там просто дівчат, які в тебе, закохані, чим, яким ти подобаєшся, чи яким там прям писали, ми відчуваємо, Таня, наша доля. Я такий, Ого! це Я, дівчата. чесно, я навіть не знаю, що на це сказати. Ну, типу. Я пропоную, по-перше, поаплодувати Олегу за неймовірний бліц. За чесність, бро. Дякую, І за дякую. нечесність. А по-друге, перейти до бліцу Дениса. Чи дивився ти коли-небудь в телефон своєї дівчини без дозволу? Не пам'ятаю, значить не було. Все Чи зрозуміло. залазили в твій телефон колись? Так. Добре, що він пам'ятає, що в його телефон залазили, а він не пам'ятає, чи він Та залазив. ні, не було. Скільки за життя у тебе було стосунків з дівчатами? Серйозних партнерських довгострокових стосунків рази 3. А сексуальних стосунків? А романтичних стосунків, давай так скажемо. Дівчата, з якими я вступаю в романтичні стосунки, це дуже цікаві, неймовірно вродливі, реалізовані дівчата. Ну, такі, як Таня. Тому не так багато в мене романтичних стосунків було. А сексуальних? Сексуальних стільки ж, скільки і романтичних, Танюш. Нормально пішов. Чуєш цей запах? Да, чую. Пахне тотальним фіаско і брехнею. Звідти. А що, серйозно? Тобто ти у тебе були сексуальні стосунки тільки з дівчатами, з якими були романтичні стосунки? Ну, звісно, ні, трохи на 1-2 рази більше. Скажи, будь ласка, чого б ти в житті ніколи не зробив би? Багато чого. Я досить цінностна людина.
У мене багато рамок обмежень, за які я не перейду, завдяки моїм цінностям, завдяки законодавству України і ще багато обмежень. Чи купував ти колись сексуальні стосунки? Було. Це був Денис. Кинеш контакти. Ізі, бро. На цьому тижні купувати сексуальні стосунки я не планую. Ти почула різні історії, різні категорії запитань для різних людей. Давай від 1 до 3, хто більше, хто менше. Ну все, ну давай не зараз, будь ласка, не йдемо. Чувак, я використовую всі свої достоинства. Це лише єдине достоинство, яке в тебе є? Ні, в мене є ще одне, але я не можу тобі його показати. Скільки там сантиметрів? А ну в твоєму достоинстві. Олег 3. Олег отримує 3 бали. Дякую, дякую! Вася 2. Знов мені Денис, один, Денис, пацан, я додому. І Денис. 1. Та Другий за що раунд з- поспіль отримує 1 бал. Вибач, але я люблю, коли Денис мені саме говорять нормальний. правду. Так він правду сказав. Та він так щось там менше, більше, щось він там. Ну. Тобто для тебе, ну така гарюча, але Ну, правда. Дивись, насправді мені не цікаво, які були минулі стосунки. Мені не цікаво, з ким, коли, як і так далі, скільки вони тривали. Але кількість, ну хоча б щоб розуміти собі приблизно, так. Ні, є просто категорія дівчат, які люблять ненормально. Просто не так багато, це може бути там і 10, а може бути і 100, поняв? Я ж не кажу цифру, я кажу не так багато. Ой-ой-ой. Тому їхній досвід має залишитись з Ну, ними. для тебе важливо, у нього було 50 дівчат, 100, Так, це 150. важливо, так. Яка цифра є вже великою? Ну, не більше 10. Не більше 10 для тебе. Ну, якщо більше 10, то хлопці, всі, хто планує в майбутньому заливати до Тані, ніколи не кажіть, що більше 10. Хоча Дякую, що попередив. у тебе сітка таємних детективів, які працюють на дізнавання правди. Таня Самурська у мечмі, ми готові продовжити. Таня, я не знаю, як жити в 24 роки, коли за твоїм особистим життям спостерігає вся країна. Складно. Але? Насправді дуже складно. Мене прям бісить це моментом. Ти в інстаграмі, і ти у житті трошки відрізняєшся. Тому що Звісно, 100%. інстаграм це не 100% Так. правда. Точніше, це правда, але не вся. Давай так. Ну дивись, ніхто ніколи про себе все розповідати не буде, однозначно. Бо є те, що ти не хочеш всім розповідати, ти хочеш поділитись тільки з найближчими, тому так. Ми і для тебе підготували бліц. Не просто ми хлопців будемо бліцувати. Давай. І тобі будуть цікаві питання. Обіцяй відповідати щиро. Я обіцяю відповідати щиро, правда. Давай. Чи є у тебе в телефоні свої оголені фотографії? Оголені це Ну, it's like оголені. окей. Без нічого. Окей, є. Є. Багато? Достатньо. Ну, я люблю себе фотографувати, що зробиш? Ну кайф. Хто має бути головний у відносинах? Тань, там прикол бліцу, типу, швидко. Там швидкість. Чоловік. Чоловік, я хочу, щоб чоловік був головний. А виходить? Добре. Як виходить? Чого б ти могла навчити свого майбутнього хлопця? Якби ти була стравою, то якою? Насолоджуватись життям. Окей. А якби ти була стравою, то якою? Тортиком? Яким? Франківський торт, найсмачніший в Є Франківську. такий? Є такий. А з чого він? Він дуже смачний, він з маком, він з таким ніжним кремом, нежирним. Боже, який смачний торт. Окей, я приїду в Франківську, обов'язково на торт. Вареники з вишнею. На пару. Це я. Міла! Не смійся. Ви щось чули про кулінарну біполярку? Як ми швидко від вареників до торту? Улюблена категорія порно. 4К, естетика. Коли ти востаннє телефонувала своїм батькам? 3 години тому. Таня Самбурська у Мечмі. Мечмі. І найприємніша частина шоу Мечмі просто зараз це гроші. Але не нам, а захисникам і захисницям Збройних сил України. Ми вам показуємо класний продукт, а ви можете під час цього донатити. І зараз 3 простих правила. Якщо ви донатите від 500 гривень, ви отримуєте гарантоване місце тут, у студії Мечмі, і ви зможете першими побачити, які зіркові пари складуться. Якщо ви донатите від 1000 гривень, ви отримуєте місце у кастинг до нашого проекту і можете опинитися за ширмами. А якщо ваш донат 10 000 гривень,
то ви гарантовано опиняєтесь учасником шоу «Меч.Мі». Допомагайте Збройним силам України, бо ми в колаборації з фондом Volunteer Support Ukraine робимо усе можливе, щоб донати допомагали захисникам і захисницям. Слава Україні! Меч.Мі. Я не чую вас, Олімпійський, ви готові? І ще трошки. Зал, люди! Такі оплески могла зібрати тільки Таня Самбурська. Я твій ліманський мотиватор, знаєш. Ти все зможеш! Таня зможе все, ти входиш, ти очолюєш, ти диктуєш умови, за тобою всі слідкують. Зараз буде раунд про минуле. Він називається Get Contact. Я тобі кажу список тегів, а ти виставляєш бали. І так, перші теги. Добре. Рекс. Фанера производства. Клиент на косарь. Чувак. Веник. Фанера. В мене був бізнес з виробництва дитячих іграшок, і ми закуповували фанеру, і хтось так підписав фанера. Це все. Другий. Ерекшн. Ерекшн. Фітнес-модель Глеваха. Я вже бачу це оголошення на OLX. Койот і талантіще. А чого так мало? Ми зібрали найкраще. Добре. Колишній при баблі, я б вдула. Мі-мі-мі і фейспалм. Отакий, як зараз ти робиш. От такий смайлик тут є. Я не знаю, як тут бал виставляти, якщо чесно. Інтуїтивно. Давай, скільки отримує койот? Ні, по-іншому. Скільки отримує фанера производства, клієнт на косарь, чувак і веник? Я намагаюсь просто зрозуміти, чому, але мені здається, не варто. Не варто Добре, вникати. окей. Взагалі. Можна я подивлюся? Ні, бо тут написано хто і хто. Чесно, я просто, в мене ступор, я не знаю, які оцінки давай. тут ставити. Тобі подобається фанера производства, клієнт на косарь? Клієнт на косарь, що це може значити? Може в ніч, а може він О, продає. так, це може бути. О, попахує OnlyFans'ом. А може ні? Дисонанс. Ну, не знаю, коли... Чому ти фітнес-модель? Я не викупаю. Під чим щось ховається, чи що, я не розумію? Сантиметри. Оце колишні прямобря і так далі, це все просто найзрозуміліше. Типу, окей, нехай буде це 3. Окей. Колишній прибавлеє Абдула отримає 3 бали. Можна аплодувати. Єс! Скільки отримує Erection Fitness модель Гліваха? Давай 2, там де койот, і це 1. 2 отримує другий. Хлопці, вибачте, я не думала, я просто рандомно. Я хочу просто, щоб вони це ніяк не оцінювали. Правильно, бо оцінюєш ти. Ми вже образились. Тільки він! Клієнт за косарь не має уявлення, але це може бути будь-хто, кому я платив косарь. Я просто рандомно, сорі. Я не розумію просто цих Так і підписів. створюється меч. Таня Самбурська у Меч.Мі. Меч.Мі. Шоу Меч.Мі продовжується, і ти робиш мінімум 703 фотографії за день. Як і всі, мабуть, блогери. Просто зараз Таня побачить фотогенічність хлопців у 5 інста-позиціях. Фотопозиціях маємо на увазі. Перший стартує Олег. Я так і знав. Олег, давай! Перша позиція. Друга. Третя. Четверта. Зразу ти щось кривенько. перепутав. І 5. Вау! Це був Олег. Зустрічаємо Дениса. Перша. Друга. У мене питання, ти боксер? Третя. Просто не віруватися буде. Четверта. Деп, внезапний деп. 5. Це був Денис. Так. А ти досі чекаєш на боксера? Він просто зробив так.
А це боксерська історія. Так часто вони роблять отак. На жаль, не всі зацінили коронну позу. Це тільки дніпровські би зрозуміли. І Вася, ми чекаємо на тебе. Це перша. Друга, Я так і знав, що це сипогбить. друга, третя. Це була уже, камон. Далі стандартна поза для всіх чуваків, які фоткаються. Тут просто не видно, що я склав руки. Ага, Окей. видно. Четверта. Все видно. Воу. У. І п'ята. Це що, він ходок їсть? Геніально, каже. І так, виставляй свої оцінки. Ти побачила кожного з них. Ну, найсерйозніше просто до цього підійшов Вася, тому знову йому 3. Вася отримує 3 бали. Це все анімешна поза, чуваки. Щоб всі так по кар'єрній драбині рухались, як Вася в нашому шоу. Чувак, вона просто бачить мені потенціал. Так, він ще гітару не доставав. Ти що? Отож. Друга, Окей, 2 бали. 2 бали. Ну, дивись, що Денис, що Олег трошки жартівливо поставились до цього, тому Олег 2, Денис 1. Денис тримає 1 бал. Денис, поверни. І так, рухаємось далі. Ми для тебе підготували категорії: попередні стосунки, фінанси, розчарування, ритм життя і крейзі побачення. Ти маєш обрати одну, максимум 2 категорії, за якими ставитимеш запитання, щоб розкрити хлопців для себе. Будь ласка, обирай. А крейзі побачення? Ні, я не крейзі, окей. Мій максимум це сноуборд. Сноуборд. О, я теж катаюсь на борді дуже добре. Таня Самбурська обрала фінанси і ритм життя, і зараз ти маєш в цих категоріях комусь поставити запитання. Олег, Так, Танюш. давай фінанси. Давай. На. Скільки тобі дати грошей? Одразу, скільки тобі дати гроші? Мала. Все золото світу. Так, давай. Питання, отже, чи є в тебе нерухомість? Ні. Плануєш? Так, звичайно, планую. Добре. В найближчому майбутньому чи В найближчому майбутньому, так, планую будинок бажано, не квартиру. будинок? Де саме? В Києві чи десь Чи в інакше? Франківську, Трішки за наприклад? Києвом, десь 5-10 кілометрів за Києвом. Це топ. 5-10 кілометрів за Києва це Але є. я з Франківська. Це топ. Просто повір, це топ. Роздивись нерухомість Франківська. Вийде трошки дешевше. Ну, до речі, дешевше. І там. ближче до Тані. Так. Це відповідь Олега. Наступне запитання до Дениса. Денис. Загадковий персонаж. Я вже не знаю, чи він скаже правду, якщо чесно. А який подарунок ти дарував найдорожчій своїй колишній? Був такий подарунок, бо в ньому 2 сумочки. Одна жовта, інша синя. І вони одного бренду Jacques Miu. А жовта і синя, бо це прапор України? Ну так, у тому був сенс. Я зрозуміла. Боже, а бо- вона ж. Ну, кайф. Ну, до речі, у мене жодної сумочки такої Ти немає. мені завжди подобалась, Тань. Ідеально, дякую. У мене в гардеробі, щоб ти собі розумів, найдорожча сумка 1005 гривень. До речі, у Тані є біль, зараз будемо грати музика. Всі думають, що все, що на Тані, їй подарували, і вона нічого не купила сама. А це все купила сама. Поаплодуйте, Таня. Значить, BMW X6 також купила. Мені подарували туфельки. Нікому не цікаво, все купила сама. Все купила сама. Ритм життя тоді до Васі. Вась, Я тут. дивись, ти кажеш, що ти часто подорожуєш. Угу. Окей. Де тоді твоя половинка буде в цей момент? Ну, я може. О, мені подобається це моделювання цієї ситуації, слухай. Тому моя половинка може або подорожувати зі мною на концертах і підтримувати мене за кулісами, або почекати трошки вдома, я все одно скоро повернусь. Супер. Ну, саме головне, що є вибір. Звісно, це обов'язково. Ні, я даю вибір людям, розумієте? А вони Ні, ну вже... це правильно, вибір взагалі треба давати. Отож, навіть якщо він ефемерний. Я б дуже хотів, щоб просто зараз хлопці могли поставити запитання тобі, і ти на них відповідала. Готова? І так, Вась, давай перше з тебе. Чи зустрічалася ти з аб'юзом у відносинах?
Жорсткого ставлення ніколи не було, насильства не було. Ну, всі ми трошки аб'юзери. Ти так мило про це сказала. Кожен з нас аб'юзер. Тому, можливо, в якійсь мірі, але... Жорстких виборків не було. Ні. Я запитав про аб'юз, тому що, напевно, тиждень тому в мене вийшла пісня «Селфіш». Ну і взагалі «Селфіш» переводиться це як егоїст. Мені стало цікаво, чи був такий експірієнс в неї в житті. І так, запитання від Дениса. Танюш, в тебе в інстаграмі BMW X6M. Це дуже крута, дорога тачка. То питання в мене таке: як ти ставишся до того, коли твій чоловік в стосунках заробляє набагато менше за тебе? Я думала, він спитає, хто мені машину подарував. Наприклад, 250 гривень в день. Занюць. Ми сміємось, але насправді це дуже цікаве питання, в якійсь мірі навіть важливе, адже дуже часто люди сваряться через фінанси. А я розумію, що я гарно заробляю, тому складно трошечки Конкурувати з тобою? конкурувати зі мною. Я не хочу взагалі піднімати цю тему. Але якщо я бачу, що він перспективний, якщо я бачу, що він старається, я бачу, що він багато працює. Ну, якщо це, звісно, буде тривати 3, 4, 5, 10 років, це погано. А якщо він буде постійно рости, тоді все буде супер. Тобі буде комфортно. Так. Ну, або, в принципі, увійти у відносини і кататись на BMW X6M. Вона все ж таки не зустрічалася з аб'юзом. Отож. Добре, таке запитання до тебе. Найбільша твоя зароблена сума за 1 місяць? 2 Що, 2? 2 мільйони? гривні. 2 мільйони Гривень. Чуєте цей звук? Це мій мікроінсульт. 2 мільйони гривень. Танюш, тобі 24 роки, я тобою пишаюсь. Дякую. Я чесно тобою пишаюсь. Бо одна історія, коли ми бачимо якісь статті, якісь приколи корупційні, що люди нелегально, нечесно заробляють. А ти своєю працею довела, що дівчина юна може заробляти великі гроші, допомагати державі, транслювати важливі події. Давайте ще раз поаплодуємо Тані. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви думаєте, чи має дівчина зустрічатися з хлопцями, який заробляє менше? І взагалі, яка оця ідеальна пропорція має бути? Ваша думка, неймовірно, важлива для нас. Мене не лякають ці цифри, я запитав для пацанів. Ще одне запитання від Олега. Танюша, скажи, будь ласка, найбільш незвичне місце, де в тебе був секс? Дівчинка випала. Треба розкривати? Давай. Публічне місце? Ні, насправді не було, тому що я публічна людина, я розумію, що якщо мене побачать, то мені буде Перекиньте страшно. сторіс на наступний день. Дійсно, так. Тому машина – це мій максимум. Якби ти сказала, у мене був секс там на гелікоптері, це не обов'язково прикольніше, ніж. Був? Дякую, +1 до малесеньких мрій. А, це вже список сексуальних мрій, сексуальних фантазій. В гелікоптері. Ви б хотіли познати? Знаємо, куди Само кликати собою. на побачення. В мене було в різних місцях незвичних, де я займався сексом. Чани, поїзд, гора, машина, в парку, в лісі, в під'їзді, в ліфті. Додаткове питання. Давай. Опиши, будь ласка, свій найкращий поцілунок в житті. Ну, насправді для мене дуже важливо відчувати сильний емоційний зв'язок з людиною. Поняв? Ну, це нормально. Якщо вона до тебе нічого не відчуває, то твоя прелюдія тобі нічим не допоможе. Твої 3 бали тобі не допоможуть. Дуже... Ви слухаєте мене взагалі? Поцілунок має бути мега ніжним, романтичним, а в інтимному місці. Тобто не десь там на людях, де мільйон людей, в кіно чи ще щось. Ну і звісно, щоб красиво цілувався хлопець. Це Щоб теж важливо. красиво цілувався хлопець. Ну, звісно, бо я точно красиво цілуюсь. Інформація прозвучала на правах реклами. Давайте поговоримо. Таня Самбурська в Мечмі. Ти сімейна більше, домашня? Чи оце блогерська тусовка, оце все? Чекай, це все залежить від ситуації. Якщо моя половинка буде активна, то я буду разом з нею активна. Якщо моя половинка буде така, ну, типу, Добрий вечір. тоді ми не будемо разом. Ну і все. Це правильно. Я просто намагаюся пояснити, що я домашня, але все ж таки, ну, коли треба, я дуже активна і класна.
А ще вона неймовірно цілується. І це за словами не тільки чоловіків, тільки. а ще й жінок. Як ми дізналися сьогодні в мечмі. Все, рухаємось далі. Виставляй, будь ласка, оцінки. Так, 3 бали. 3 бали. Вася. Отримує Вася. Вася, ну ти фаворит сьогодні. 2 бали. Денис. Та нарешті. Йо-моє! Це на один більше, ніж Друзі, один. це історична подія. Денис перший отримав більше 1 бала. І 1 бал Олег. Клас. Вибач. Давайте Давайте похлопаємо! 1 бал це теж класно. Хлопці готувались, щоб вразити тебе. І вони підготували дуже класні подарунки, але ти їх оціниш, тому що ми, звісно, можемо грати в цю історію. Боже, мені так все приємно. Як це все класно. Дякую, Знаєш, що принесли. насправді я говорю завжди правду, навіть якщо мені не подобається подарунок, то я. Ти кажеш, Я до кажу, побачення. Ні, я не кажу до побачення. Я просто кажу, що вибач, мені не сподобалось, пояснюю чому, що просто це не повторилось. Типу не для того, щоб образити. Ну що, просто зараз Танечка Самбурська отримує подарунки. І, Тетяно, це для вас. Це ти, да? Ой, дуже дякую. Це від кого? Я поняла, ми не говоримо. Трошки інше шоу. Дуже гарні, дякую. Кущова троянда, супер. Я такі Подобається? люблю. Да, я не люблю червоні троянди. Окей. Це букет Це піони? піонів. Супер! Боже, як ти піоном зроділа. Я дуже це одні з улюблених квітів. Я розбираюсь трохи в квітах. Я обожнюю дарувати квіти дівчатам, які розбираються в квітах. Що ти приніс? Подарунок? Іграшку. Яку іграшку? З секшопа? Да. Хороший. Ділдако так. А я думав кляп. І це верблюдик для тебе. Це натяк поїхати в Єгипет разом. Вони не виїзні, так? Блін, після всього. Після перемоги, так. Да. А можна сказати, да, що це з Дубаю? Ні. Ти хочеш собі не кинути балів. Да. Давай не будемо, чувак. Тобі подарували. І скільки ти ставиш кожному подарунку? Я просто не можу зрозуміти, чому верблюд. Верблюд, того що, перш за все, я заходив на її інстаграм на Тані, бачив, що вона каталась на верблюдах. Ну, це У інтригує. мене нема жодних асоціацій. Окей. На жаль. Це, знаєш, виносливе животне. Прям як ти в сексі. Від найменшого, да, починати? Давай від найменшого. Добре, верблюдик. Верблюд отримує 1 бал. Тримайся, брат, тримайся. Я знаю, як це бути з найменшим балом. А ще я не дуже люблю іграшки м'які. Не любиш іграшки? Я був в шоці. Чесно, я думав, верблюд вивезе. Реально думав, верблюд. Я думав, він навіть переплюне ці піони. Розочки. Оці троянди отримують 2 бали, піони отримують 3 бали. Нарешті. Це мечмі, тут можливо все. І в наступному раунді Таня дізнається про чоловіків ще більше. У нас ваш улюблений раунд – холодильник. Мечмі. Випуск, на який ви так чекали. Це мечмі з Танією Сумбурською, і вона собі шукає ідеального хлопця, звісно, без зовнішності. Тому що, як каже життя, вона не така важлива, як те, що всередині. Ми це говоримо абсолютно щиро, і шоу «Мечмі» це доводить. Зараз Таня побачить і розкриє для себе холодильники хлопців. Вони, холодильники, я про це кажу завжди, може сказати про хлопця абсолютно все. Поїхали. Перший холодильник такий. Вау, нічого собі. Ой, чекай, стоп. Є. Угу. Цей. Я так розумію, це правильне харчування? Ну, непогано, мені подобається. Ти як всі на правильному харчуванні? Чи інколи варенички, Ну, пельмешки? дивись, я зараз, до речі, вибудовую якраз свої стосунки з їжею. Я просто хочу адекватно, нормально харчуватись і не думати, не паритись, і просто насолоджуватися своїм життям. Другий. Філе, напевно, куряче. Це що в нас? Пепероні. Ти? Закрутки, яйця, намазка, сир. Не густо. Йо-моє! І третій холодильник. Боже, ти мій чемпіон. Що це таке в кульку? Дуже схоже на філешку якусь.
апельсин з цінником Це і грейпфрут. сир дорблю, якщо я не помиляюсь. Чекай, тут ще є цибуля, яка вже проросла. Він доглядає за рослинами. Чувак, де ти фермер? Блін, це дуже смішно. Часники десь там в кінці. Ну, у мене схожа ситуація. У тебе такий самий холодильник, як третій? Ну, він не схожий. Це як? Цибуля не зовсім проросла у тебе? Типу, у мене мало продуктів, в основному там море овочів різних. Мінімально тому останньому з цибулі. 1 бал отримує цибуля. Я вболівав за Знов тебе. не Хто б ти не був? змучився, знов. Я знаю, як це. Цибуля, вибач. Вдома буваю зранку і потім пізно ввечері, тому в мене холодильник проростає, скажімо так. Другий холодильник отримує. 2 бали, другий холодильник. І абсолютний чемпіон. Бананове молоко. Ти. Правильне Не треба харчування. заздрити, пацани. Бути найкращим. Це... Занадто правильний, чувак, занадто правильний. Я, до речі, це багато разів чув. Боксики, Супер. їжа, доставочки. Ми вітаємо тебе, ти отримуєш 3 бали. Насправді це не те, щоб суперправильне харчування. Я замовляю доставки раціона на весь день. Мені щоранку привозять, беру той пакет, і там просто їжа на день. Таня Самбурська у шоу «Match Me» виставила свої оцінки, і далі вона побачить, в що вдягнений її майбутній Вау, хлопець. це дуже цікаво. Я дуже люблю, коли хлопці стильно одягаються. Чи стильно, чи ні, побачимо Нехай. зовсім скоро у «Match Me». «Match Me». Коли я знаходжусь біля красивих речей, це означає тільки одне – раунд лук. Я З якого починаємо? Я думала, ти мені сюди їх приведеш. Звісно, це шоу, де ми бачимо інших. Це перший. Це що, в нас чорна футболка? А можеш допомогти? Воно трошки важке. Звісно. Дякую. Я все допоможу. Я хочу подивитися, що там. Чекай. У нас є така джинсовка. Хочеш, я на собі приміряю? Як? Давай, чому ні? Вони хоч чисті? Да. Це не точно. Де у мене є приємна новина. Це Я що, в неї не джинси влізу. скіні? Скиня джинси. А ні, вліз. Отак вона. Я не дуже люблю скіні. Я навіть не бачив, що там написано скіні, насправді. Я купував по розміру, ну, вдягнув їх, подивився, нормальні штани, не вузькі, типу, в порядку. А все, вибачте. Прикольно, що я не... Вони не скіні. Це не скіні. Я теж не дуже люблю скіні. О, такий шок-контент. Якщо щось дуже маленький для цієї джинсовки. Ми покликали семикласника. Хто? Я не можу, мені дуже смішно. Ідеально. Футболка Пацани, в Чекай, 7 класі, розмір відвічаю. XL. Непогано. XL. Ну, це оверсайзна Ну класика. да. Чорна футболка. Емочку. Ну, насправді непогано. Другий образ у нас такий. Вау! Це дуже цікаво. А давай я примірюю. Давай. О, все. Твій, да? Рашена. Ну, підрежник, ну, підрежник. Окей. У мене друг, він недавно зробив свій бренд, і він сам шиє. Ну, кайф. Якщо Ставлю 3 бали, якщо ти мені її даруєш. не відповідайте, це була провокація. Таня просто хотіла почути голос того, хто власник цієї класної куртки. Запальничка. Опа-па. А як тобі, коли хлопець скурить? Це не обов'язково має бути сигарета, ні? Ні. Ні, може йому треба було вогнище розпалити. Так. Ні, це точно не Ти сигарета. питав, як мені, коли хлопець курить. Якщо це сигарети або вонючий айкос, то я проти. Кайф. Запальничка ще є таким символом однієї з моїх пісень Alive. Як символ світла, яке я ношу постійно з собою. Навіть в найтемніші часи я завжди запалюю світло в серцях людей. Добре, ну непогано. Цікаво насправді. Кайф. Да. Я думаю, так повісимо. І це був другий образ. Людяність. Людяність. Цікаво, що хотів герой сказати цим. Ну, я думаю, Тань, очевидно. Слово людяність це цінність особиста моя, це цінність компанії, яку я створив. Вау! А вони знов вузькі внизу. Ти не любиш виски. Я не дуже люблю. Дякую, що прийшли.
Ну, купуйте собі оверсайзні штани, хлопці. Та це не скіні, і мої не скіні. Ні, чуваки, Оце не скині, да? оце не скіні. Ну, це хлопак такий, знаєш. Це на репчику. З сусіднього села приїхав. І кофта, да? І все? І все. А ну. А на дворі лютий. Ой, це смішно. Де куртка? Оце дивись, оце широкі, оце не скіні. І то такі... Це скіні. Ні, це реально скіні. А в мене скіні? Що виходить теж з нього скіні? У тебе теж такі тут завужені трошки. Труби, звичайно, не знаю. Це був третій лук. І так, давай від 1 до 3. Хто, на твою думку, отримує за аналізом гардеробу хлопців 1 бал? Давай ось цей. Цей лук отримує 1 бал. Що ж таке? Ну там все, там вузькі джинси, куртка, ну зрозуміло. Хто отримує 2 бали? Ось цей. Людяність отримує 2 бали. Або чекай, ні, ладно, ця куртка вона. Куртка підкорила тебе. Да. І цей образ отримує 3 бали. Це нам чуваки, де не Центр саме сюди, тому що тут ми з тобою анонсуємо неймовірну подію. Просто зараз тебе будуть торкатись хлопці. На їх місці, дуже багато хлопців і дівчат хотіло б опинитись, але довіряй своєму тілу. Для тебе важливі, наскільки я розумію, дотики, тактильність. Дуже. Я думаю, це база для кожної людини. Не для всіх. Не для всіх. Записуйтесь на Як наш цитатка. останній курс «Тактильність не для всіх». Початок фільму для дорослих. Еротичні фантазії учасників або просто тактильний раунд в мечмі. Вибирайте, що це буде. О, Боже, я вже Тільки ви... боюсь. Ні, це просто раунд мечмі, де тебе зараз торкатимуться хлопці. Довірся своєму тілу, тактильності. Вони її намагатимуться проявити. Я буду поруч, не хвилюйся, я тут. Він вже поруч. Він іде. Він десь тут. Я не дуже вмію танцювати. Ми підставимо красиву музику. Чекай, стій. Боже. А чого я це роблю, а не ти? А чи ви ще не разом, а вже перша претензія, прикиньте? О. І так, учасник під номером 1. Дякую. І так, Тань, тобі як сподобалось? Що це в кінці було? Я не знаю, чувак. Учасник під номером 2, ми чекаємо на тебе. Як я зрозумів, Таня хотіла б, щоб до неї торкались більше. Це твій шанс. Боже, які загадки! Боже! Воу! Ой-ой-ой-ой. Ай, жара. Безпреділ. Ще трошки і наше шоу перейде на інші ресурси. Дякую. Тань, ти як? Все добре, я жива. Я хотів там трохи дати зрозуміти, що вона в безпеці, але в той час і касаннями давав розуміти, що я контролюю ситуацію. Чувак, я зашарівся. Серйозно. Добре. Ну все. І учасник під номером 3, ми чекаємо на Чекай, тебе. мені так нервуюче. Боже, такі.
закружив. Чекайте, бо в мене вже голова закрутилась. Візуалізували його. Привіт. Він не буде з тобою говорити, ти не спалиш голос. Ваші оплески, це учасник під номером 3. Ти як? Все добре. Вона така легенька, да? Взагалі. Просто складно було, це в мене голова почала крутитися, поняв, то я вдвох. Я чекав, доки ви впадете на це. Ну що, це мечмі, щойно тіло Тані намагалось хоч трошки вловити вайб кожного з учасників. 1 бал отримує, А другий номер. другий учасник. Тоді 2 бали. Третій учасник. 2 бали отримує третій учасник. Я взяв її на руки, щоб показати, що вона гідна того, щоб її носили на руках кожен день. А 3 бали отримує перший учасник. Це До було речі, якщо ви прекрасно. досі не написали, хто виграє, напишіть. І давайте тримати інтригу разом. Як ви думаєте, хто переможе у мечмі? Пишіть просто зараз у коментарях. Ми переходимо до раунду асоціацій і. Дякую, що всі поаплодували. Де ви? Я тут! Отже, наступний раунд асоціації. В моїх руках предмети, які хлопці думають, що вони асоціюються з ними. Перший предмет цей. Я думаю, логічно, що це фортепіано. Максимально. Чекай. Щоб ми це не розбили, я розумію, що це дорога штука і, напевно, дуже цінна. Я хочу побачити емоції людини, коли ми неправильно відкриваємо чохол. воно сидить. Будь ласка, обережно, Ми намагаємось зробити це все дуже Дорога хайно. гітара. Все, давай. Вона повністю карбонова. Ану, став. Вау! Твої реакції безцінні. А як правильно тримати її? Я не знаю, як ти... боком. Іншим боком? Отак? Єп. А вона сповзає. Ну, неякісний інструмент, що ми зробимо? Клас, це дуже круто. Хочеш купити цю пісню? Я Хочеш? хочу, щоб мені заграли. Можна попросити? Давай, Вась! Я би не казав, але ніхто не знає, коли це мине. Неважливо, як і те, аби з тобою це головне. Ого, ти спитаєш, як далі бути, і в той момент я просто візьму твої руки. Берегти сон твій буду понад усе. А далі я продовжу вже, коли ти мене вибереш. Це був перший предмет, і він дуже технічно взяв свою гітару з собою. Все, братан, давай, ми додому пішли. Щасливенько, давай. Набереш. Він казав, що в нього пубертатний період закінчився, а мені здається, ще ні. Недавно. Буквально недавно. Ну, от взагалі. Це другий предмет. Це, напевно, цепочка з зашиї. Мені здається, що вона з ножиком. А ну, підкажи. Це. Це ніж? Це ніж. Це ніж. Це найменший ніж, який я бачив. О, він розкладається. Але він не гострий. Це прикольно. Це цікаво, насправді. Щось в цьому є. Підвіска з ножиком. Добре. І третій предмет. Що там? Лишили якісь пару гривень. Мені подобається. Я заробила 2 мільйони гривень на місяць. Що там, лишили пару гривень? Та я просто дівчина, що ти теж? Це знаєш, для що? Це ж я просто з Дніпра, я в курсі, це сумка, щоб ствол носити. В Дніпрі, У мене немає цього. в Дніпрі тупо усі ходять отак от, коротше.
І мене вже всі просто з цією сумкою асоціюють. Куди, якщо я раптом прийду без сумки, мене вже запитають: Олег, з тобою все в порядку? Типу, температури немає? Окей. Кайф. Отже, Я бачу, кайф це твоє улюблене слово. І після цього шоу я ходитиму така кайф, кайф, я тобі скажу, вгадай, як звати мою собаку. кайф. Фуля. Кайфуля. У мене слово кайф, у мене Боже, кайфуля. Це дуже мило. Кайфулечка і Це дуже лялечка. мило. Отже, виставляй свої бали. Мені здається, цей хлопець хотів сказати, що в нього багато грошей, він їх всі сюди Але чому закидає. він їх не поклав? Я не знаю. Давай виставляти оцінки. Давай. Скільки ти ставиш гітарі? Ой, скільки ти ставиш цій сумці? Ой, Боже, це дуже смішно. Ти знаєш. 1 бал. Я думав, 3 буде точно. Ну, сумка заслуговує 3. В Дніпрі це було б 3 точно. Окей, скільки цій підвісці з ножиком? Мабуть, 2 бали. І гітара отримує 3 бали. А можна трошки наблизити камеру? Мені здається, я зрозумів, що Таня трошки запала на Васю. Ну, є таке? No comment. Ну, не можна таке робити. Це наше шоу, це Мечмі. Мечмі. Це Мечмі, найнеочікуваніше романтичне шоу, де пари міксуються не за зовнішніми будь-якими ознаками, а, як то кажуть в народі, павнутрянки. Таня Самбурська у Мечмі просто зараз побачить свого майбутнього, можливо, потенційного хлопця. І так, учасник під номером 1, дайте шуму! Привіт. Привіт. Заборонено говорити, сказали ми. І Це була його футболка? Біла? З левом? Чи хто це був? ні, це іншого хлопця. Можливо, учасника під номером 2. Як тобі учасник? Мені дуже дивно їх побачити. Скажи. Учасник під номером 3. Спробуй вгадати, хто є хто. Вася, Олег, Денис. Не знаємо. У нас вперше у Мечмі сталася історія, яку ми не очікували. Бо за кількістю балів 2 учасника набрали однакову кількість балів. Не перемагає в цьому шоу Олег та Денис. Як це не перемога? Ти сказав двоє однаково. Ну, тому вони не перемагають. Перемагає Вася. Всім дякую. Ми пішли на побачення. Олег і Денис ідуть на побачення у Мечмі. Олег, Денис, можете піти до Тані, познайомитись, обійнятись. Привіт. Кожен програш або навіть кожну втрачена можливість, я вважаю, це як новий етап в житті, який можна почати заново та прийти до чогось нового. Привіт. Ти казав, що ти мене знаєш? Ну так, я ж дивилась школу. О, Боже! Боже, хто сьогодні зібрався? Зірка серіалу «Школа». Таня, Денис, дуже приємно. приємно. Да, насправді я не розчарований, що сьогодні я не кажу програв. У нас не трапився меч на шоу. Може, в нас трапиться меч поза шоу, хто знає. Таня, я тобі скажу більше. Вчора ти підписалась на Дениса. Серйозно? Може бути. Попався? Ну, коротше, в принципі, Вася. Привіт. Хлопці, дякую вам. Слухай, хоч я і виступаю на сцені перед тисячами людей, але я трошки зашарівся, як бачиш. Ну, це класно, круто. Я не можу передати як свої емоції навіть словами. Що? Давайте так, на колінки. Боже. Вася Демчук у шоу Мечмі перемагає сьогодні. Це дуже класний виконавець. Ти його точно бачила, ти точно чула його пісні. Звісно. Я таких, як ти, ще не зустрічав. Кожен погляд мене вбивав, не помітив, що покохав. Ти була раніше, вічність чекав. У твоїх блакитних просто тону. Аромат волосся знову зводить з розуму, леді ідеал. Того так чекав, тобі подібних ще ніколи не зустрічав. О, непомітно вкрало моє
моє серце, загоїла всі рани душі. Навіть влітку не можу зігрітись без тебе, начебто і не жив. Непомітно вкрало моє серце, загоїли всі рани душі. Навіть влітку не можу зігрітись без тебе, начебто і не жив. Вася Демчук у Мечмі! Я запрошую тебе, підійди до нього поближче і Привіт. дуже важливо, щоб ти зробив крок і запропонував піти на побачення. Ти підеш зі мною на побачення? Звісно. У нас сьогодні в Мечмі склалась ще одна пара. Таня вибрала Демчука. Давайте поаплодуємо цьому факту. Якщо ви раптом захочете приховати свої стосунки, у вас нічого не вийде, тому що за вами спостерігають абсолютно всі, але дуже прикольно, що дві класних людини знайшли одне одного тут. Це Мечмі. До наступного тижня! Дякую, пане.